Субсидія – це не зовсім те, до чого всі були готові, і правила у нас міняються. І сказати, що буде завтра, ніхто не може. Тому я би отак от глобально радила людям не так сильно думати про субсидії, як думати про енергозбереження, і як вони можуть економити для того, щоб взагалі в них рахунок прийшов менший. Ну, це так глобально, просто на перспективу. Ви зараз так інтелігентно сказали, що система субсидій не дуже добре працює? Так. Ага, спасибо. Хорошо, ну окей, так? Але тобто це глобально, просто що ми не знаємо, що буде завтра, і цілком ймовірно, що, ну, тому що діюча система пільги і субсидій, вона дійсно багато в чому, на мою думку, показала свою неефективність. А от в чому в першу чергу? Якщо от по конкретиці його смотреть. По конкретиці, тому що ці пільги і субсидії, вони не надаються напряму людям, а вони надаються підприємствам, надавачам послуг. І до того ж, в більшості не в грошовій формі, а в негрошовій. Тобто це неживі гроші, які теоретично, ну, цю частку, обов'язковий платіж платить людина, малозабезпечена, решту за неї доплачує держава напряму, там, ТКЄ, чи водоканалу, чи виконавцю послуг з утримання. Але не доплачує, а це віртуальні кошти, які потім от закриваються як борг цього підприємства перед Нафтогазом чи перед державою. І дуже часто, ну, тобто це перша така частина, що це не живі кошти, а підприємствам треба живі кошти, наприклад, для того, щоб розраховуватись там за гази, за електроенергію. І друге, це дуже часто людям нараховується набагато більше субсидії, ніж вони по факту використовують послуг. Це інша проблема через нормативи, от, і всі помилки, які з цим пов'язані. І виходить так, що в людини субсидія більша часто, ніж вона реально спожила. І вона вже не платить. Понятно. І тоді в підприємства взагалі нема коштів. Тому, скажімо так, вона, ну, це одна така велика частина, чому ця система в перспективі неефективна. І інша, це вже соціальна, що далеко не завжди бідні люди в нас отримують субсидію. І навпаки, ті, хто бідні, вони часто її не отримують. Це вже інше питання. Скажіть, ну, от, опять же, вот, возвращаясь к вопросу при оформлении. Ну, допустим, вот, что-то где-то, вот какая-то... Вот, все-таки вот указывают там, я не знаю, все аспекты в заявку на субсидии, но где обман, а где махинация? Вот есть ли какой-то критерий, по которому можно доказать? Я думаю, що це дуже важко доказати, але я думаю, перше, що повинна побачити, зробити людина, це відразу ж звернутися і до надавача послуг, і в орган праці і соціального захисту для того, щоб з'ясувати, в чому ж такі проблеми. Дуже багато разів попереджували про те, щоб люди вказували всі доходи. І, можливо, це була помилка, що неправильно було роз'яснено, що таке дохід. Наприклад, там людина може здавати квартиру в оренду, отримувати від цього дохід. Там, якщо ти здаєш квартиру в оренду, це не означає, що ти не маєш права вже на субсидію, але ти повинен вказати цей дохід. Ти маєш земельну ділянку, ти маєш вказати дохід. Маєш кошти в банках, маєш вказати дохід. Тобто, ну, це набагато ширший спектр, ніж просто там заробітна плата чи пенсія. Там. І це все треба вказувати. Тому, як, скажімо так, питання... Органи праці соціального захисту говорять про те, що вони не подають цю інформацію в податкову. Але по факту, і, ну, ми, наприклад, попереджували відразу всіх людей, щоб вони максимально вказували все, чого не мають на початку, для того, щоб потім не виникло якихось нюансів, тому що очевидно, що звірка буде. І те, що уряд розказував, що от, ви пишіть, що вам треба, а ніяких довідок вам не треба нести. Ну і, в принципі, зараз дійсно довідок не треба нести, але ж ми розуміємо, що дуже багато чого є вже в електронному реєстрі, і можна абсолютно по ньому подивитися і побачити, має ця людина якісь додаткове майно і доходи, чи не має. Якщо ви можете не брати субсидії, то краще їх не брати, а думати про енергозбереження. Ті, хто реально не можуть, дійсно, я вважаю, що потрібно бути, ця система повинна бути реформована, хай краще буде менше людей, які будуть претендувати на субсидії, але вони будуть отримувати реальну грошову велику допомогу. Так, я вважаю, що це мають бути інваліди, це мають бути люди, які потрапили в складні життєві обставини, можливо, одинокі пенсіонери. Ну, а для всіх решту мають бути просто нормальні умови для того, щоб вони могли працювати.